Ваша команда зіграла 3 матчі на Срібному кубку нескорених. Які враження від цих поєдинків? Так, враження тільки позитивні, але, на жаль, нам не вдалося досягти успіху. Ну, третє місце – це непогано, але хотілося б, звичайно, перше. Але я, перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу країну на лінії фронту. Завдяки їм ми маємо право взагалі грати і можливість. Який матч з трьох був найважчим для вашої команди? Найважчим в плані гри був сьогоднішній матч, бо команда з екстраліги, команда дуже опитна, проти них було важко грати. А по фізичному стану, мабуть, вчора був найважчий матч, бо 2-1 були такі, скажімо так, емоційні качелі, і вчора було дуже важко фізично. Ви приїхали сюди без головного тренера, буквально там за кілька днів до початку турніру стало відомо. Яка ситуація і як сприйняли ось цю новину? Прийняли, звичайно, дуже розчарувалися, так, але треба було зібратися, треба було грати, якось самостійно самоорганізуватися. Нам це вдалося, так, було важко, бо без тренера на полі трішки важкувато грати. Ви виконували функції і тренера, брали тайм-аути, і довелося сьогодні виручати з п'ятим польовим виходити. Ну, це важко людині, яка є гравцем, і, в принципі, як ви, якщо говорити про уже прийдешній сезон екстраліги, які будуть новини у стані команди, хто може очолити, кого чекати, чи взагалі ви поки що нічого не відомо? Ну, я не знаю, кого чекати в новому сезоні, а по цьому турніру можу сказати, що було важко так виконувати і функції тренера, і капітана, але в мене є команда, є друзі в команді, вони усі мені допомагали, також директор був з нами, тобто ми якось самі самоорганізувалися та грали. А в новому сезоні побачимо, хто буде тренером, поки невідомо.